З 1 листопада у більшості волинських природних водойм заборонено рибалити. Це стосується ям, де риба зимуватиме. Заборона діятиме до початку нересту 2019 року, а в окремих водоймах – до кінця зимового періоду. Управлінням Державного агентства рибного господарства Волинської області виданий наказ про здійснення контролю за забороною вилову риби на зимальних ямах. І вперше в цьому році ми вже прив'язку робили до системи координат. Тобто, якщо попередні роки це просто була назва зимальної ями по водному об'єкту, то на сьогоднішній момент це вже є прив'язка до координат. Зимувальні ями з роками не змінюються. Віднині їх просто чіткіше вказано. З точними координатами можна ознайомитися на сайті Держрибагентства. Щодо стиру, то найбільше зимувальних ям у Підгайцях, Ворочищі, Чебені та поблизу села Куликовичі Маневицького району. Так звані «білі береги». На Стоході заборонено взимку рибалити поруч села Заячиці Ковельського району. На Західному Бузі – поблизу сіл Мовники та Литовиш Іваничівського району. За рибальство в межах цих місць передбачено адміністративну відповідальність – штрафи від 34 до 680 гривень. Окрім цього, браконьєри заплатять за кожну пійману рибину. Найдорожчий – судак – 510 гривень, сом – 425, форель і щука – по 340 гривень. Якщо ця риба буде в живому стані, будемо її повертати назад в природне середовище. Якщо вже її буде неможливо повернути, будуть нараховуватися збитки згідно чинного законодавства. Поза межами, як любительський вилов риби, дозволяється, зокрема, зимовими вудками із блешнею та гачком, не більшим 10-го розміру. Загальна кількість гачків на водоймах загального користування не повинна перевищувати 5 на одного рибалку. А на водоймах, де запроваджено платне рибальство, не більше 10 на людину.